Представители средств массовой информации имеют право беспрепятственно посещать административные здания, органов власти и местного самоуправления. Всякое препятствование журналистской деятельности является незаконным. Известную юридическую норму подтвердил окружной административный суд. Исковое заявление подавал главный редактор издания «Избирком» Валерий Болган. Журналист оспорил новый порядок пропуска работников средств массовой информации в здание Одесской областной государственной администрации и областного совета на проспекте Шевченко. Выполняя указания губернатора, Национальная гвардия нарушила закон. Вопрос возник в ходе круглого стола по защите прав журналистов 9 июля с участием на тот момент заместителя министра внутренних дел Украины Антона Геращенко и представителей областного управления национальной полиции. Я не здивуюся, якщо насправді Нацгвардію підставили в даному випадку, але в січні цього року Нацгвардія прийняла дуже цікаві правила, які потім підписала губернатора та голову облради, допуску до обласної державної адміністрації, за якими журналіст не може просто так тепер зайти до обласної державної адміністрації, а має обов'язково дочекатися представника прес-служби. Хоча питання в тому, що насправді, наприклад, в облраді немає зараз прес-служби взагалі такої за штатним розписом. Тобто, як ми маємо... Прошу, це коли було? Це було 29 січня 2021 року, останній виписаний документ з цього приводу. Зараз знаходиться справа з цього приводу в адміністративному суді Одеської області. Я особисто є заявником з цього приводу. Ми сподіваємося це питання відмінити, але, на мою думку, тут Нацгвардія теж могла піти журналістам на зустріч. Заместитель министра внутренних дел обещал разобраться, но вскоре был уволен вместе со своим шефом Арсеном Аваковым. Решение принял Одесский окружной административный суд. Областная государственная администрация проиграла. Распоряжение губернатора признано незаконным. Суд вирішив. Позовник вимоги задовольнити частково, висунути протиправними та нічинними положення пункту 2, положення правил пропускного режиму, ініціативним будинком номер 1, підписаний командирською членом 312 Національної гвардії України та звершеним головою Одеської обласної державної адміністрації 29 січня 2021 року щодо обов'язкового супроводу працівників засобів масової інформації, представника прес-служби Одеської обласної ради, Одеської обласної державної адміністрації при відвідуванні адміністративного будинку номер 1. Задоволення решти позовних умов відмовити, зобов'язати Одеської обласної державної адміністрації розмістити при вході при адміністративному будинку номер 1 суспільну частину рішення Одеського обласного адміністративного суду по цій справі після набрання судового рішення законної сили про справи пропускного режиму в адміністративному будинку номер 1. Решение окружного административного суда еще не вступило в законную силу. У областной государственной администрации есть время для апелляции. Решатся ли чиновники после поражения во второй раз открыто выступить против журналистов, нарушая закрепленные законом демократические нормы?